напівзруйнованих пісків. Дивіться наш передовий репортаж від Дениса Розенкова. Покинуті подвір'я та майже вщент зруйновані будівлі. Саме так зараз виглядають піски. У колись багатолюдному селищі сьогодні проживає всього 16 мешканців. Розташоване воно неподалік Донецького литовища. До війни тут було майже 2500 жителів. Що вам показувати? Як живете, розкажете. Ми живемо. Ми живемо. 70-річна Світлана Петрівна просить не називати її прізвища. Побоюється за доньку, яка зараз живе в Донецьку. Попри воєнні дії у Пісках, разом з чоловіком, жінка вирішила не залишати власної оселі. Робили трохи під себе кухню, удобства зробили, тож були всі на вулиці удобства. Ну і все, і не встигли пожити, як тут війна вже. І все, ми на пенсії. Із водою, каже бабуся, її родині пощастило, бо до війни встигли викупати криницю. А ось що таке світло чи газ у Пісках забули ще рік тому. Все, що є із харчів, надають українські військові чи волонтери, коли доїжджають до селища. Ну, смотрите, що на вітрині, то от сухарі, насушили сухарі, от сухарі лежать, от лікарства. От тут мої трави. Опалення у будинку пані Світлани на вугіллі, але дістати його зараз майже нереально. Рятує деревина із лісосмуг, однак ходити туди небезпечно, всюди міни. На вулиці залишилося тільки троє мешканців, тож сусіди діляться одне з одним всім, що мають. Радіють, що тепер стало хоча б не так страшно виходити із підвалів, де ночували останні місяці. Ну можна ж от ходити спокійно і не хвилюватися, і не переживати нічого тут. А коли лежаться от рядом, от дві міни возле стовпа, буквально от на розстоянні так по осям 2,5 метра. Я не говорю про те, що вокруг, везде тут. Так що зараз жалуватися не можна. Тишу в Пісках час від часу порушують вибухи. Однак, кажуть місцеві, після того, що їм вже довелося пережити, це дрібниці. А ще щодня моляться, щоб скоріше закінчилась війна, люди змогли повернутися до своїх домівок та почати відбудовувати зруйноване. Страшно, звісно, тоскливо. Уже серце все окам'яніло, знаєте, як без людей, без нічого. З Донецької області Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Вадим Даниленко. Факти ICTV.